вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головні події дня. За внесок у розвиток держави і заслуги перед суспільством з нагоди 19-ї річниці Дня Конституціями, грамотами та подяками облдержадміністрації нагородили більше 20 миколаївців. Я думаю, що я не один, який має отримати такі награди. Нас таких людей намного більше. Для військовослужбовців, які неодноразово брали участь в антитерористичній операції, Миколаївська обласна державна телерадіокомпанія організувала екскурсію телебаченням. Сьогодні стартувала 22-га екологічна регата імені Сергія Шаповалова. Вона триватиме 3 дні. Переможців нагородять 29 червня. Предсказати побідителя тяжело. Дуже сильні екіпажі. Далі про ці та інші події більш докладно. З нагоди 19-ї річниці Дня Конституції у Миколаївській облдержадміністрації відбулись урочисті збори. Грамотами та подяками Миколаївської облдержадміністрації, обласної ради та міського голови за внесок у розвиток держави і за заслуги перед суспільством цьогоріч нагородили більше 20 миколаївців. Один із перших нагороджених – Олександр Смирнов. Викладач факультету археології був призваний до лав Збройних сил України ще у першу хвилю мобілізації. Заступником командира роти 79-ї аеромобільної бригади брав участь у десятках боїв. Виходив із оточення у Ізварінському котлі. Був поранений. Проходить реабілітацію після імплантації суглобу, але до останнього часу продовжував нести службу. Зізнається, що нагороді, звісно ж, радий. Награди отримати завжди приємно, я так вважаю, але я думаю, що я не один, який має отримати такі награди. Нас таких людей намного більше. Я думаю, їх награди знайдуть їх. Першими нагороди отримали люди, які допомагають нашим військовослужбовцям відстоювати свободу та територіальну цілісність України. Зокрема, волонтери, які із концертами відвідують зону антитерористичної операції. Людмила Бондаренко, Олена Білоусова, Ірина Лозова, Сергій Мицик та Людмила Вербицька. На думку представників влади, саме їх підтримка дуже допомагає нашим воякам. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Міріков зауважив, що свято права та свободи України – одне із найголовніших. Конституція може дати нам можливість жити краще. Зараз ми з вами живемо при Конституції на 1996 року. До речі, вона теж була визнана європейською спільнотою, в тому числі Венеційською комісією, однією з кращих за своїм змістом. Але, на жаль, вона не стала гарантом нашої безпеки. Вона не стала гарантом нашої незалежності і територіальної цілісності. Работаем в очень тяжелый период, в период реформ, которые необходимы сегодня Украине и украинцам. Потому что мы устали от нищеты, от социальной несправедливости. И мы хотим менять страну. Денис Иванов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сидячи в кабінетах, проблем молоді Миколаївщини не вирішити. Такого висновку дійшли члени молодіжної колегії при голові облдержадміністрації і провели вже друге виїзне засідання. Цього разу зустрічалися із молоддю Єланицького району, які презентували обласну програму «Молодіжна політика на 2016-2020 роки». В свою чергу яланчанам було чим здивувати гостей. Програма розвитку молодіжної політики на найближчі 5 років включає всі аспекти життя молоді, починаючи від духовного та патріотичного виховання, спортивних досягнень і відпочинку, закінчуючи пошуком роботи випускниками вишів. Що ми намагаємось зробити своєю командою, що ми намагаємось донести, який головний меседж до нашої молоді, є відома пісня «Ми ждемо перемін». Важливо не тільки чекати змін, важливо змінитися самому. Це, мабуть, найважливіше – змінитися самому і переконати на зміну людей, які поруч з тобою. Члени обласної молодіжної колегії працюють над розробкою проєкту положення, що дозволить виокремити управління молодіжної політики, яке працюватиме у структурі Миколаївської облдержадміністрації. Не можу сказати, що нам погано бути в структурі образування, але голос молодежи, безусловно, должен быть услышан, и молодежная коллегия смогла обосновать необходимость все-таки отдельной структуры.
Після нетривалої частини в райдержадміністрації засідання продовжилось у неформальній обстановці. Члени молодіжної колегії відвідали Єланицьку церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Далі рушили до села Ковалівка. Тут на базі місцевої школи працює літній табір «Сокіл». Соколята зустріли гостей невеличкою урочистою програмою. Побачити на власні очі, щоб розповісти іншим про туристичну привабливість Миколаївщини – це частина роботи членів молодіжної колегії. Тож найбільше враження на учасників виїзного засідання справила подорож до перлини Єланицького краю – заповідного степу. Це перший і єдиний на сьогодні цілінний степ у правобережній Україні. Свій початок він бере від заказника місцевого значення «Роза», який був створений у 1978 році і спочатку мав площу 300 гектарів. Трохи згодом цими ландшафтами цікавилися науковці. Побачили дуже гарні краєвиди, дуже побачили, що гарно в нас тут, дуже багато рослин, тварин, дуже багатий світ. І такого на території ніде немає, тільки в нас є. І вирішили створити заповідник. І в 1996 році, 17 липня, був створений заповідник, природний заповідник Єланицький степ. Певний час існувала ідея створити на цій території дитячий табір. Навіть встигли побудувати перший корпус та завезли вольєри із тваринами. Сюди привезли з Асканії Нової тварин. Дуже багато тварин завезли. Були бізон американський, кулани, лані, олені, муфлони. Ну, вижили тільки у нас бізон зараз американський. Дуже хорошо плодиться. Зараз їх 18 особин у нас на заповіднику знаходиться. І ми їх годуємо, доглядаємо. На сьогодні науковці виявили і вивчили 717 видів рослинності, яка росте на цій території. Із тварин проживає близько 1500, ну це з них 28 савців, остальна відноситься до комах, які мало ще в нас досліджені. Наукові дослідження проводяться як науковцям, так і приїжджають до нас із інститутів аспіранти, науковці досліджують територію. Прогулянка екологічною стежкою в степу для членів молодіжної колегії завершилася в березовому гаю. Привітні яланчани почастували гостей трав'яним чаєм, звареним на дровах і домашніми бубликами. Це не останнє засідання молодіжної колегії, проведене в районі. Управління по роботі з молоддю планує продовжити подібний формат роботи й далі. Наталія Якобсон, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Ініціативність же Рибаківської сільської ради та державницький підхід чернігівських аграріїв допомогли вирішити серйозну проблему зони відпочинку. Дорога, яка веде до пансіонатів та дитячих оздоровчих закладів і ще донедавна була практично непроїзною, відтепер вкрита новеньким асфальтом. Відремонтованим автошляхом проїхала і наша знімальна група. Майже 3 кілометри відремонтованої дороги завдяки капіталовкладенням товариства «Земля і воля» з міста Бобровець Чернігівської області. Одного з найпотужніших сільгоспвиробників України, що має 32 тисячі гектарів землі, щорічно вирощує понад 250 тисяч тонн зернових, будує комплекс на 300 тисяч тонн одночасного зберігання зерна, розвиває новітню технологію удобрення полів безводним аміаком, культивує тваринництво, а отримані прибутки спрямовує на підтримку соціальної сфери 13 сіл та соціальну захищеність тисяч сільчан і працівників сільгоспідприємства. Кожен рік будуємо житло для наших працівників. Ми вже за 3 роки ми 50 квартир здали під ключ. Він заходить, живий, все там зроблено. Все обладнання в квартирах. В цьому році десь до 20 квартир будуємо, ремонтуємо дороги. Товариством «Земля і воля» керує герой України Леонід Яковишин. Він вподобав Рибаківку як місце, де могли би відпочивати працівники сільгоспідприємства. Щоправда, від розбитої під'їзної дороги був не в захваті і підтримав ініціативу сільської ради стосовно її ремонту. 2 роки, ви знаєте, 2 роки він мені теж говорив спеціалістам, як би нам все-таки в Рибаковці зробити дорогу. Як нам? І в цьому році одним словом приїхав і дав вказівку бригаді виїжджати. Він навіть сказав, що зробити мені дорогу не так покрити злегка асфальтом, а зробити її, щоб було 7 сантиметрів, не менше, і основання було. Все це бригада виконала. В ремонт дороги, а це близько 5 тисяч квадратних метрів, інвестор вклав майже 4 мільйони гривень. Йому вдячні і прості люди, і підприємці разом з місцевою владою, які відтепер мають змогу інтенсивніше розвивати сферу курортних послуг. А Рибаківський сільський голова Віктор Бізіков зазначає, що цей проект переоцінити важко.
в соціальному плані це дуже велика справа. І дуже добре, що є люди, які своїм прикладом показують про те, що це все можливо, але для цього потрібно тільки бажання. Від такого бажання і такої співпраці Рибаківка лише виграє. Районна та сільська влада прекрасно це розуміють і намагаються заохочувати підприємців до комплексної розбудови курортної інфраструктури. Заклади відпочинку, розважальні, побутові, торгові та навіть медичні. Незабаром у Рибаківці відбудеться відкриття нової сучасної амбулаторії з денним стаціонаром, яка зможе обслуговувати не лише місцевих жителів, але й відпочиваючих. Щоправда, вона будувалась за бюджетні кошти, але це лише ще один плюс органам місцевого самоврядування. До речі, не забувають рибаківські можновладці і про прикордонників, які пильно стежать за безпекою прибережної території, допомагаючи військовикам усім необхідним. Допомога є там в виді додаткових там пайків, там буде допомагати нам райдержадміністрація по облаштуванню паркану навколо відділу. Тобто робота йде. По будівництву, по облаштуванню відділу прикордонної служби. Лише спільними зусиллями влади та бізнесу і за умови комплексного підходу Рибаківка може зайняти достойне місце у курортній сфері України. А поки українці не балують увагою тимчасово анексований Крим, Миколаївщина мала би робити все можливе, щоб заманити відпочивальників до себе. Володимир Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Громадські слухання, виявляється, і таке можливе. Проєкт відповідних положень обговорили представники Миколаївської громади. Протягом 5 робочих днів його мають затвердити члени погоджувальної комісії, а депутати проголосувати на найближчій сесії. Депутати Миколаївської міської ради досі не спромоглися прийняти положення про громадські слухання в місті Миколаєві, провалюючи голосування на 4 сесіях поспіль. Тому громада міста й вирішила провести громадські слухання про громадські слухання. Ми проводили так називаємо общественне слухання. На самом деле вони таковими не являлись, тому що не виконувались ті рішення, які прийняті в нашому місті. Навіть громадські слухання, які пройшли у нас по адресу Карпенко 20, 22, 24 і так далі. Присутствовали 6 депутатів городського совету, заместитель городського голови, руководитель району. Тим не менше, вони пройшли не в соответствии з положенням, тому що не було рішення депутатів сесії городського совету о вот тому составі ініціативної групи, тої комісії, яка повинна була їх готувати. Головуюча нам в громадських слуханнях Людмила Руденко-Кардаш розповіла про основні моменти нинішнього проєкту, який відрізняє його від чинного, прийнятого ще в 2003 році. У новому з'явилися види громадських слухань. То есть, если раньше не было видов общественных слушаний, сейчас у нас уже есть общегородские, есть межрайоны, есть локальные. И есть обязательные и необязательные. Обязательные прописаны законодательством, необязательные – это те, которые могут быть проведены по инициативе общественных организаций и жителей. Учасники громадських слухань підкреслили про необхідність внести зміни до положення. Адже активісти бояться, враховуючи досвід вирішення справ по землі, що ініціаторами слухань можуть стати нечесні люди. А тому було вирішено створити погоджувальну комісію, яка доопрацює цей проєкт протягом 5 робочих днів і буде рекомендувати його для затвердження депутатам Миколаївської міської ради на сесії. Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Визначено кращий студентський гуртожиток на Миколаївщині. Результати було оголошено на засіданні комісії, а знімальна група побачила гуртожиток-переможець на власні очі. З 2011 року в Миколаєві департаментом освіти, науки і молоді Миколаївської облдержадміністрації, а тоді ще управлінням, було започатковано конкурс гуртожитків вищих навчальних закладів перших-четвертих рівнів акредитації «Оселя затишку і тепла». Його учасники повинні були довести, що навіть далеко від батьківської домівки студент має почувати себе затишно, а життя в гуртожитку не повинно нагадувати випадковий притулок. Цього року в проведенні конкурсу є певні відмінності, пов'язані вони з мораторієм на перевірки. Однак це аж ніяк не завадило визначити переможця і перевірити достовірність даних.
Ми кожного року плануємо багато заходів. Ми буваємо на базі тих чи інших закладів. Інколи проводимо заходи у гуртожитках. І ми буваємо, ми знаємо ситуацію. Крім того, ми знаємо, яке положення, які умови у гуртожитках-переможцях. Ми просто закликаємо всі університети брати участь в цьому конкурсі. Тому що, ще раз повторюю, це підвищує імідж університету. Вже кілька років перше місце у конкурсі виборює гуртожиток номер 3 Миколаївського національного аграрного університету. У нинішньому році заклад за всіма показниками набрав 186 балів, випередивши головних конкурентів – гуртожитки Первомайського, Медичного та Новобузького педагогічного коледжів. На протязі 5 років ми показуємо стабільні результати, оскільки за цією роботою стоїть як ректорат, так і студентська колегія, проводячи щорічно і щомісячно навіть перевірки у гуртожитках, слідкуючи за порядком у гуртожитках. От, саме цьому і ми досягли таких результатів. Яка проблема б не була, чи може то якісь незручності або якісь битові, як можна так сказати, проблеми, ось з будь-якою проблемою студент може прийти до студентської ради, звернутися до неї, і ця проблема буде вирішена. І саме тому у нас гуртожитку так добре студентам проживати. Співпрацю ректорату і місцевого самоврядування ми побачили на власні очі. Дійсно, студентам-аграрникам, які мешкають в цьому гуртожитку, можна позаздрити. Окрім затишних кімнат з усіма зручностями, тут є спортивна кімната та бібліотека, зручна пральня. А один з основних критеріїв конкурсу – дотримання температурного режиму – забезпечує власна котельня. Звичайно, що не кожен виш може дозволити собі такі умови в гуртожитках, але є на кого орієнтуватись. І, може, наступного року в конкурсі будуть нові учасники і призери. Олена Міщенко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. Цими днями у Миколаєві правоохоронці затримали начальника Жовтневої об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області разом зі спільником під час отримання хабара. Прокуратура оприлюднила деталі операції. У прокуратурі Миколаївської області доповіли про затримання ще одного нечесного на руку чиновника. Сума хабара – 240 тисяч гривень. І наразі відповідальність за таке правопорушення не передбачає умовного терміну ув'язнення. За допомогою співучасника отримав неправомірну вигоду у розмірі 240 тисяч гривень. За укриття факту відсутності у товариства документів, що підтверджують фінансово-господарські операції з придбання зернової продукції, яка реалізовувалась протягом 2015 року. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, одержання службовою особою, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди. На даний час кримінальна відповідальність у зв'язку з останніми змінами, які прийняла Верховна Рада України та підписав відповідно президент України, передбачена від 5 років позбавлення волі. Стаття 75, тобто умовне покарання у даному випадку, по даному виду злочину, якщо це буде остаточна кваліфікація в результаті розслідування і виявлення нових фактів, то буде від 5 років позбавлення волі. А максимум? Максимум до 10. Наразі керівника районної податкової інспекції та посередника затримано. Вирішується питання щодо відсторонення від посади, повідомлення їм про підозру та обрання запобіжного заходу. Прокуратура проситиме для затриманих утримання під вартою. Олександр Молодцов, Андрій Заворотний, телевізійні новини Миколаївщини. Бійці антитерористичної операції в гостях у миколаївських телевізійників. Екскурсію Миколаївською обласною державною телерадіокомпанією сьогодні організували Ленінський районний центр зайнятості та телеканал «Миколаїв» у рамках адаптації і професійної орієнтації учасників бойових дій. Українці-миколаївці у великому боргу перед молодими хлопцями, учасниками бойових дій на Сході. Життя в умовах війни і суворі українські реалії – діаметрально протилежні обставини, які безумовно накладають відбиток на психологічний стан. Фахівці Ленінського районного центру зайнятості роблять все можливе для адаптації демобілізованих у соціум. Цю ж мету переслідували організатори зустрічі учасників бойових дій з миколаївськими телевізійниками, членами колективу обласної державної телерадіокомпанії. В цій ситуації ми стараємося допомогти, стараємося вийти в їхнє положення, стараємося їх як-то адаптувати, навіть виконуємо функцію десь психолога, тому що з ними треба пообщатися. Так що ложиться все на нас, ми стараємося працювати, стараємося спілкуватися з ними, стараємося
проводить им такие вот мероприятия, чтобы они пообщались, вышли и как-то раскрылись и шли на контакт. Олег Савченко рік прослужив у лавах Збройних сил України. На Саурмогилі був поранений. Демобілізувавшись, хлопець вирішив скористатись послугами Ленінського районного центру зайнятості. А зараз ходить на курси і знаходиться у пошуках себе. Проходжу курси для демобілізованих, щоб влаштуватися вже в нових умовах, тому що насправді за рік дуже все помінялося і в державі, і в розумінні людей. Тому якби от зараз в такому трошки пошуку. Ну, екскурсія по телекомпанії, вона насправді сподобалась, цікава, як колеги миколаївські працюють, і подивитися все. Дякуємо вам за те, що висвітлюєте діяльність військових і проводите заходи для допомоги, в тому числі пораненим, яким найбільше потребують. Але і тим, хто знаходиться зараз на передовій, тому що якраз завдяки їм, що вони є там, є можливість Миколаєві спокійно працювати, жити і робити свої справи, взагалі та так відчувати себе спокійно. Студійно-апаратний блок «Серце» телеканалу «Миколаїв». Головні робочі місця журналістів – розшифровка, де відбувається підготовка відснятого відеоматеріалу до монтажу. Монтажні комплекси, центральна апаратна – все, чим живуть миколаївські телевізійники, було цікавим учасникам бойових дій. Нашу телекомпанію вони покидали із вдячністю за нашу роботу, а дехто мріє повернути сюди і працювати. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Десятки барвистих вітрильників вишикувалися сьогодні зранку у Миколаївському яхт-клубі. І не без причини. Адже сьогодні стартувала 22-га екологічна регата імені Сергія Шаповалова. Першу екологічну регату «Кубок Кінбурзької коси» було проведено у 1994 році. Її натхненником та організатором був знаний яхтсмен, вчений, еколог Сергій Шаповалов. Сьогодні ж змагання не менш знакове. 50 яхт – це команди з Дніпропетровська, Херсона, Одеси та Миколаєва. Найбільше учасників екологічної регати було з нашого міста. Обожаємо свою яхту, обожаємо цей вид спорту. Вид спорту, як говориться, дуже цікавий. Він, в принципі, дуже інтелектуальний вид спорту. Випробувати свої сили за кермом вітрильника можуть і діти, і дорослі. Але не кожному цей вид спорту під силу, тому що він вимагає знань навігації, метеоумов і технічних характеристик яхти. Чи стануть миколаївські спортсмени першими у змаганні, поки що невідомо. Я боюсь прогнозировать, но могу сказать, что, учитывая, что соревнования длинные по своей протяженности, предсказать победителя тяжело. Очень сильные экипажи в подгруппах. Похмура погода тільки сприяла вітрильним перегонам. Змагання серед яхтсменів закінчаться 28 червня, після того, як до фінішу дійде останнє судно. А нагородження переможців відбудеться 29 числа на території яхт-клубу. Анна Бурейко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України відкрилась виставка живописних полотен миколаївських митців «Літній салон». Не обминули подію і наші колеги. Для миколаївських поціновувачів мистецтва живопису більш традиційними є весняні та осінні салонні виставки. І ось подарунок для відпочиваючих та гостей міста. Відкрився літній салон, кожна з робіт якого може стати яскравим доповненням приватної колекції. Роботи розраховані на те, що вони будуть висіти в інтер'єрах вдома, тобто на розглядуванні. І роботи взагалі должны всегда иметь адресат. Или музей, или выставка какая-то, или дома для домашнего интерьера. Загалом 53 полотна, виконані у різних техніках, занурюють глядача у дивовижний світ краси та гармонії, соковитості буття. Багато миколаївців пізнають знайомі з дитинства улюблені куточки старого міста, що назавжди вібрали незабутній колорит півдня України. На виставці свої роботи представили більше 20 художників, членів обласної організації Національної спілки художників України, чиї імена сьогодні вже є візитівками міста та області. От картин идет такое тепло, энергия, и очень бы хотелось, чтобы каждый, кто приобрел бы такую картину, вспоминал о том, что в мире есть прекрасное, и нам нужен мир красоты, а не мир войны. Я им дуже вдячна, що вони дарують нам не лише
гарний настрій, якийсь оптимізм, просто якусь таку візуальну красу. Вони нам дарують ще віру, надію і любов. Долучитись до світу прекрасного, а можливо і стати власником витвору мистецтва, миколаївці та гості міста зможуть до кінця серпня. До речі, для поціновувачів прекрасного і восени миколаївські художники готують багато цікавих зустрічей. Неллі Толмач, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, якою ми на сьогодні хотіли з вами поділитись. Я ж наостанок хочу побажати вам приємного настрою, гарних вихідних і також лише позитивних вам звісток. До зустрічі в ефірі.